Діла, які будуються на мертвій вірі, вони ніколи не збуваються. А в царстві Божому є хвороби? Немає. В царстві Божому є печалі, є залежності, є темрява. А що там є в царстві Божому? Радість, мир, праведність в Дусі святому. Чуєш? Ще одне слово мене зачепило, я не буду сьогодні проповідувати по цьому слову. Воно дуже важке для мене. Поки що так. Але я його скажу вам і підемо далі. Бо там Дух Святий каже, що поміж вами є все ж таки святі Божі, які ходять в чистих одежах. І каже: Я не витру ім'я таких. З книги життя, життя вічного. Я задумався, Господи, якщо не витру, значить ти можеш когось і витерти. Часто так говорять про благодать, що ти як покаявся все, ти маєш життя вічне назавжди, щоб ти не робив ні дорогенький, Якщо ти народився згори, ти принесеш плід, плід достойний покаяння. Я вірю, що ми про ці слова обов'язково поговоримо скоро. Я прошу Духа Святого, щоб він відкрив, при вас прошу, і без вас прошу, щоб відкрив мені це слово. Щоб я зміг, Господи, сміливо проповідувати і Його. і не боятися цих слів. Чому? Бо хтось повинен говорити про це. Не лякати, не залякувати людей, а сказати їм істину, то чи не спиш ти церкву? Чи ти не проспиш, коли Він прийде? І в мене є слово до тих, які сплять. Ви сліпці, ви не чуєте Ісуса. Я раджу вам покаятися. Я раджу вам перед народом визнати, що ви принесли лжевчення в церкву, що ви принесли темряву і самі не знаєте, куди йти. Ви придумуєте все людське, яке не дає нічого ні для спасіння, ні для життя в благодаті, ні для життя в Царстві Божому, ні в тому, щоб люди почали славити Бога. Я закликаю вас зізнатися в цьому і перемінитися. Я вірю, що це Дух Святий закликає, бо прийшов вже час. Почати про це говорити. По-іншому дуже багато людей, яких ви прив'язали до себе не до Христа, а до себе, підуть разом з вами в темряву, у ту кромешну темряву, де плаче скрег від зубів. Ви сонні туди підете. Але коли там проснетеся, буде вже пізно. Мені хочеться вам сказати: покайтеся в тих своїх проповідях безсилих, бо зв'язані вони законом, тими десятьма заповідями Божими. А Господь каже: хто під законом, той під прокляттям. Він дав нам заповідь любові. Бо коли ти любиш, ти не можеш в тому всі пророки чуєте і весь закон. А ви заставляєте окремо це робити. Окремо, націлюючи людей на цих 10 заповідей, до речі, які вони і не знають. Спитайте в своїх церквах отак людину, напро... ви ж сповідаєте їх. Спитайтеся 10 заповідей, давай говори. Якщо ви проповідуєте їх, а вони не знають їх, то що ви хочете від них? Навіть в цьому вже є гріх, бо ви не навчили. Покайтеся в тому, що ви порушуєте закон, духовний закон. А можливо, ви не знаєте про духовні закони. Можливо, ви тільки знаєте про те, що не убий, не прелюбодій, шануй матір свою, батька свого, не кради, а духовні закони. Ті, що Христос нам явив і залишив через благодать. Ви знаєте? Так що слухайте, ви вперті, брехливі задираки. Досить. Людей обманювати і досить їх вести дорогою, яка не веде до Ісуса. Покайтеся, поки є час, поки ви живете. І Він каже до вас. Я вірю, що Господь каже до вас: вам мало крові Ісуса Христа, вам мало ран Ісуса Христа, вам мало. Оцих дітей калік, які народжуються, тому що народжуються від прокляття. Вам мало. Вам мало того, що діти вмирають, молоді люди вмирають, вам мало цього. Ви їм кажете, весь час що? Терпіть, бо Христос терпів, так чи ні? Так і говорять. Я чув це не раз терпіть. А Христос каже, ні, ваш хрест легкий, ваше ярмо любе. Покладіть руки на хворих. Накажіть хворобі цій горі чи проблемі кинься в море. Накажи смаковниці всохнути, щоб метастази всохли. Але якщо не буде проповіді Івангелії, кому ти? Що ти будеш наказувати? Це ж християни. Вони ж кажуть, що вірять в Ісуса Христа. Але вони не приходять. Вони часто чекають, що ми до них прийдемо, ні дорогенькі. В Ісуса так не було. Ми прийдемо з проповіддю Євангелії, і якщо ви повірите, тоді ви будете зцілені. Подивіться, як Христос зціляв. Ті, хто увірували, ті отримали. Я вас сьогодні налаштовую, щоб віра ваша очистилася, У вас віра є Божа, однакова в нас усіх. І в апостолів та сама була віра. І звершитель віри, засновник віри хто? Христос! Ми це будемо говорити і повторювати для того, щоб ми запам'ятали і що вросли в ці слова. І тоді ця віра буде діяти в нас і в інших, тому що ми прийдемо з вірою, і людина буде дивитися на тебе з вірою, що ти прийшов від Бога. Але якщо людина дивиться на мене як на цілителя, людина не зціляється. І я вже теж це бачив. При тому, що всі хочуть бути здоровими. Чи я не хочу, щоб всі були здоровими, хочу. Але знаєте. Хто за це заплатив, щоб ви були здоровими? Ісус Христос, ранами своїми, оцими знущаннями, оцим побиттям, оцим вінцем, який на нього оділи, той терновий вінець, який пробивав йому голову, щоб тебе голова не боліла, щоб раку не було голови, головного мозку. Раку очей, все зціляється, тому що кров його текла з ран. Руки пробиті, ноги пробиті, тіло пробите, Господи, спина збита, і в тебе ще є в спині болі зараз. Іменем Ісуса. Ранами Ісуса Ти зцілений. Терпіть, так говорить церква. Ваш Бог робить ще одне: Він наказує за ваші гріхи. Невже Ісус Христос прийшов, щоб ви були спасенні? Невже Ісус Христос прийшов, щоб вмерти на христі в ранах, в болях, щоб потім вам давати хвороби? При тому, що християни більше вже хворіють, чим не християни. Християни вже більше в бідності живуть, ніж не християни. Християни більше живуть в прокляттях, ніж не християни. Християни більше живуть в гріху, ніж не християни. От ради цього прийшов Христос, правда, щоб ви грішили, щоб ви були хворі, щоб ви були немічні, молоді вмирали, щоб ви. Жили під прокляттям, щоб у вас каліки діти родилися. Він прийшов ради того, щоби... що там ще? щоб ви бідні були, просили копійку. Церква, проснися, я тобі кажу оцим сплячим красавіцям ви добре виглядаєте. вихолені, вибриті або з бородами. Добре виглядаєте справді, бо нічого не робите. Вас, напевно, головне добре їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати. Я не вірю, що ради цього прийшов Ісус Христос. Де благодать Божа? Де благодать Божа ділася? В могилах святих? А, в цій землі Єрусалимській, що ви привозите, знаєте, такими баночками? Весь світ в тих баночках. Ото прикладати будеш і тебе зцілять. Зцілиться земля. Справді, ти вже привикаєш до землі. А коли мертвий, вже не болить. Що там ще у вас є? А, записки ваші святі. Я їх не забуваю. Тому що це саме гірше. воно зайшло взагалі у всі храми, всі церкви з тими записками бавляться, плачуть, показують. Ненавижу це. А Бог любить, думаєте? Ні. Я вірю, що ні. А ще, знаєте, згадалося сьогодні. Як приходить до мене один чоловік, каже, ти не знаєш фігуру Божої Матері хочу продати. Я кажу, як? Він каже, ну я їх ліплю. Каже, знаєш, то все по Львову наставлене чуть не моє. А ще чую з другої церкви, малювали іконостаси, напивалися до ручки. Я перепрошую. Не покайтесь ви. Задумайтеся, почніть думати. І от ми говоримо зараз останнім часом все більше і більше, як поклонятися Богу, як славити Бога. А як ти можеш славити, як Він тобі не дав відповіді, ні одна одну молитву, практично. А якщось відбулося, то воно б відбулося і без молитви. Бо люди помогли, ще щось сталося там. А де ці чудотворні діла навколо тебе? Дехто так завчився, що вже й забув за те, що чудеса мають бути навколо тебе. Так прагне служити, що взагалі той забув про чудеса. Може, ти обігнав Ісуса Христа на дорозі Христа? І ще одну думку дав мені Дух Святий: церкви, неначе хочуть доказати Богу своїми цими записками, отими мощами, які зціляють тими животворящими іконами. Святими, до яких моляться, щоб то ключі знайшов святий, то, перепрошую, зцілив тебе від якоїсь певної хвороби, то ще щось. Вони попридумували дуже багато. То що ці святі, ці ікони, ці мощі, переплюнули Ісуса Христа. Переплюнули його рани. Скажіть. Про що ви говорите? Ви зайдіть на сайти, ви побачите там, скільки говорить про Христа і скільки говорить про все те, що я тут перечисляю. Те, що Бог дає мені сказати. В них навіть школа на Ісуса Христа, а когось іншого. В них церкви на Ісуса Христа, а якихось святих. Дуже цікаво, ми їхали зараз з братом Сергієм, а в них в селі храмове свято, усікновення голови Йоанна Хрестителя. Вони святкують це. Але не в тому, щоб згадати, що Іоанн Хреститель говорив, а для того, щоб ввечері була дискотека і класно випити, і гроші ще й на це збирають. Здорово! Йоанн Хреститель вмирає у вірі, вмирає за те, що він говорив істину. Цікаво, а як ваші батьки вмирають на другий день дискотека? А, дискотека точно, а як дитина вмирає, то у вас рок ансамбль приїжджає, правда? Люди задумайтеся, як ви живете? Що це за святки у вас? Що це за праздники? А що ці бабки ясновидиці? Я бачу, от зараз виставили там. Про Ясновидиців ще тисячі людей лайкають і пишуть, да, да. Якась Бог не Бог а вселенна, там Бога нема. Вселенна принесе тобі щастя. Хто говорить, лайкай да. І мається на увазі, це християни постять. Я зайшов до маси людей на сторінку, я подивився, в них там паска і ковбаска. І ще й яйця і масло. Ви читаєте взагалі, хто посилає такі меседжі? Ви вже зрікаєтесь Ісуса Христа, але коли вам погано, ви біжите до Ісуса. Коли бачите, що нічого не виходить, ви все одно біжите до бабок. Тобто Ісус у вас якась проміжуточна, знаєте, база, попитай води, ніби забіжати, води немає, побіжав далі. А де ця вода візьметься, якщо ти не віриш в те, що Він прийшов ради тебе на цю землю? Справді ці бабки, ясновидиці, які пообкладалися іконами, які беруть речі, на цих речах ворожать. Хто там тобі, що пороблено, пороблено, відроблено. Що вони там ще роблять? Вроки знімають. Що вони ще роблять? Маятники хитають, яйця виливають, олово, ще, і ще, карти таро. І все Ісус Христос такі ікони в позолоті висять прям. І людина заходить і думає: о, це Божі люди, в них ікона висить, і що вони теж переплюнули Ісуса Христа. Христос, Він стояв і стоїть в істині, бо Він і є істина. Він переміг дьявола і дав нам завдання перемагати діла його. Він дав нам силу і владу. І сказав: ідіть навчіть народ. Коли ти зустрінешся сьогодні чи будь-коли. Своїми друзями, знайомими, чи, можливо, з кимось будеш сидіти в автобусі, хто скаже: Ой Боже Боже, як то тяжко. Що ти скажеш цій людині? Чи в тебе будуть слова життя, чи в тебе будуть ці слова, які дадуть людині надію. І чи дадуть цій людині бажання відкрити Євангелію? Бо не знати, чи ти зустрінешся. Так, я би вам казав, просіть людей, давайте зустрінемося. Ми почитаємо Євангелію. Я знаю, що вони будуть боятися. Чому? Та тому що отакі неколоїти з'явилися зараз теж, вони стоять всюди на вулицях. Ці секти, які не визнають Ісуса Христа Господом нашим і Своїм Господом. Це мається ті, хто отут тут Хара Крішна йдуть з барабанами співають, а всі християни селфі собі роблять на фоні, будемо казати, лже релігії. Яка відкидає Ісуса Христа Його жертву. Ви, які прийняли Ісуса Христа, робите це? Робите. Я знаю, що робите. Чи це подобається Богові? Чи це подобається? Чи це подобається Христові? Чи подобається Духу Святому? Дайте відповідь самі. Тому я одне скажу вам: якщо і буду хвалитися, то буду хвалитися ранами. Христовими. Якщо буду хвалитись, буду хвалитись смертю Ісуса Хресною смертю. Тому що саме в цій проповіді є сила Воскресити людину до життя вічного, воскресити її дух. По-іншому вона мертва. Вона навіть не може прийняти те, що я говорю. І вона противиться. Да, є і ті противляться, які вже набралися лжевчення. І підтримує це лжевчення, ці догми, будемо казати, які були нав'язані. Їм стидно вже навіть, коли говориш, що вони це виконують. При тому, що вони після розмови розуміють. Всі розуміють, ті, хто справді народжені, вони всі розуміють, що вони десь не там, а не можуть вилізти, бо батьки там. Або там знайомі, або там моя жінка. Мене не зрозуміють. Я буду гунимий. Слава Богу! Про гонимих дуже добре Господь говорить. Почитайте, ви щасливі будете, як будете гонимі за ім'я Ісуса Христа. Тому я і хвалюся Христом розп'ятим. А чим вихваляються церкви? До речі, вихваляється без всякої причини, бо цього немає в Євангелії. Я хвалитись буду Господом своїм Ісусом. Ще раз скажу, і то Христом розп'ятим. Чому? Бо через це приходить до мене благодать. Через це Бог дарує мені дар, дар віри, спасіння, моє зцілення, життя, життя з надлишком, життя, яке не можна проклясти ніякій людині, ніякій силі. Вони не мають проти мене сили. Бо я, якщо відчую тільки близько десь, в мене є ім'я Ісуса Христа. я накажу іменем Ісуса Христа, Сатано, відійди. Я не буду його посилати, як багато посилають. Іди в пекло. Пекло поки що закрите, і ключі в Ісуса, хто не знає. Ну от коли буде суд, тоді пекло буде відкрите. І сатана буде зв'язаний і кинутий туди. Але це ми ще будемо говорити. Тому вони хваляться без всякої причини своїми. Молитвами за записки, приходьте до нас, і наша церква помолиться за вас. І Бог вас зцілить. А може, Він вже зцілив? Чому ви обманюєте людей? А зразу скажеш людині, що ще от вже зцілений, то він взагалі не прийде. А ви скажіть, а в нас так, бо так написано. І відкрийте слово, і покажіть людині. О, приходь до нас в церкву, і там, і коли ти прийдеш, Бог зразу порішає твої всі проблеми. А через тиждень вже кажуть, ти, напевно, грішиш, тому що тобі ще гірше стало. Замість того, щоб людині дати правильне вчення, як протистати дьяволу, як протистати проблемі. Ясно, що сатана, побачивши, що людина що покаялася, він буде атакувати цю людину. І інколи кажуть, люди: я тільки прийняла Христа, мені ще гірше стало. Це нормально. Ні, це не до кінця нормально. Нормально, коли ти приймеш вчення. Тому потрібні бути вчителі. Тому ви, якщо нема вчителя разом з вами, який може говорити про це, тоді ви стаєте вчителем. Ви ж вчите своїх дітей поза школою чи ні? І то навчання, до речі, поза школою, не менше, чуєте, не менше значить, ніж то навчання, яке вже потім в школі проходить. Тому ми бачимо, як діти з маличку, або вони ростуть вже для тюрми, або вони ростуть для Бога. Це видно. Це видно. Якщо батьки не вчать послуху, то вони ростуть для тюрми. Якщо батьки кажуть, що він має комусь в лоб дати, тому що щоб йому не дали, ви готуєте до тюрми. Я вам кажу це правду. І не ображайтеся, а як ображаєтеся, то подумайте, що я сказав. Я не хочу зле, я хочу, щоб вас, діти, були божі з самого дитинства, не затуркані. Але я знаю вчора, коли в мого, ми були вчора на день народження внука, а другий внук, що? Все, в нього починається кашель, в нього горло зажимає, все болить, він починає плакати, і його одна жінка, ну, наша різні, обнімає, що ти маленький, ти нічого не переживай, ти зараз теплого чаю поп'єш. Я стою і думаю, як її відігнати? Я ж її люблю. Я кажу, дайте я посижу. І поклав на нього руки. Кажу, помогло? Не помогло ще й не помогло. Кажу, скажи, дякую Ісус. Не можу сказати горло болить. А не можеш сказати горло болить, можеш? <риклад> Хвилин 15. Він був вже на ногах і бігав. І слава Господу нашому. А чим хвалиться церква? Мощами, записками, мощами, літургіями, без явлення сили, до речі, святими літургіями. Чим хвалиться караючим Богом, тебе Бог покарає? А як карає Бог, о, бачиш, я тобі казав, що тебе Бог покарає? О суддя, який праведний. Проси, стукай! От чим ви хвалитесь? Стука, більше молися. Треба піти. Куди? Туда піти. Ще там не був, не був, ще туди піди. Ще давай пішки, давай пішки. Все, щоб відвернути вас від віри Божої, все, щоб відвернути вас від Христа розп'ятого. Чим хваляться чудотворними іконами, приїжджає ікона, звідкись? Слухайте, 24 години черга безперестанно стоїть. От перестану. Чому? Ікона спати не хоче, розумієте? Вони хваляться святими, які зціляють. Хваляться, чуєте? Вони пишуть, ви подивіться, в кожній лікарні пантелеймон висить. Той пантелеймон, напевно, там перед Господом Ісусом Христом. Я не знаю, що Він там, як Він там живе, але я думаю, що Він плаче весь час із за вас. Тому що не Він зціляє, а рани Ісуса Христа. Не Антоній зціляє. Зараз мощі Антонія валять в Україну. Не в Україну, а та й в Україну може. Я не знаю, де вони лежать взагалі, то ті мощі, того бідного Антонія. Нехай якщо він такий святий пішки прийде. Адже коли Христос, пам'ятаєте, вмирав на христі, що аж мертві повставали, з грубів повиходили. То, якщо він у вас такий хвалебний, Антоній, то давайте піднімайте його, якщо ви можете воскрешати. Розбір слова. Розбір слова виконується для того, щоб розібрати. але не виконувати. Історію розкажуть, як було в Римі, як тоді було в Ефесі, як було там, все так гарно, все викладають, ну справді, але це історичний факт. Вони викладають, змішавши з історією, з філософією, з людською думкою, з людською мудрістю. Виходиш, ніби побував на лекції якогось професора, а пішов далі пустий, духовно пустий. А як хваляться тими замурованими монахами по монастирям? Отут був заборований такий то табличка висить. Його скільки людям треба було обслуговувати. Христос сказав: Замуруйся. Де таке написано? Де це святість? Від кого він втік? Цікаво. Я не знаю. Я навіть пояснити не можу цього. А, ще є святий сміх. Це взагалі. Ну, подивишся, ну говорить правильно. Ну, не робіть так. А ця пиль золота з брильянтами якимись. Ну, так давайте пиліть так, щоб всім людям було добре. Дайте їм брильянти, дайте їм це золото. Що попридумує ще церква? Це церква Христа, будьте як Христос. Він не пилив. Але якщо йому треба було гроші, він закинув вудочку, сказав і то, сказав учні, закинеш вудку і витянеш. І в рибі були гроші. Це мій Господь. Алілуя. Дехто каже мені, знаєте, я зустрічаюсь інколи, ну, коли зустрічаюся лице в лице, я ж знаю там пастирів, якісь, священників, вони кажуть, ну тобі добре, тебе вже знають багато, ти гордишся тим, знаєш, що тебе знають. То я прочитаю вам те, що мені Господь поклав вам сказати. Якщо я проповідую добру новину, то я не маю чим хвалитися, бо це мій обов'язок. І горе мені. Якщо не буду проповідувати. Тому прийміть і це слово. Воно від Господа, воно животворяще. Він викупив нас, щоб ми стали його друзями. Він викупив нас, щоб ми були в ділі Божому. Він викупив з нас, щоб розділити з нами багатство чуєте Всесвіту, всього-всього. Він пішов приготувати нам місця. Вони готові. Ми вже сидимо по правиці з ним, ті, хто увірували, ті, хто живе і сміливо йде, чуєте, наступаючи на зміїв і скорпіонів, протистаючи всяким духом піднебесним зла і нечисті. Ті, хто живуть і славлять Господа. Бо ніхто не зробив ради тебе, нічого більшого, ніж те, що зробив Христос. Не сумнівайся в цьому. Але коли ти виходиш і кажеш, Ісус мій Господь, визнаєш перед усіма і кличеш його в своє серце. Він не забариться, а пішле тобі Отець Небесний Духа Христа, який поселиться в тобі. Для того, щоб ти міг зростати, бо коли в тебе є Дух Христа, в тебе є розум Христа. Якщо в тобі є розум Христа, то тобі буде Слово відкрите. Бо багато з того, що я говорю, люди противляться. При тому, якщо відкрити Євангелію, я вірю, що ні одного слова не прозвучало тут з помилкою. Часто люди кажуть, ну, я можу говорити щось з помилками, я не хочу говорити з помилками. Я взагалі тоді не хочу говорити. От закрий мої уста, Господи, краще, щоб я не говорив. Ну, якщо я цим живу, то живу Христом, Христом розп'ятим. Справді, Інколи так вживаєшся з Ісусом, з Його Словом, воно так відкривається, так хочеш жити з Ним. І так вже починаєш діяти згідно з тим Словом. Говориш з людьми, переконуєш людей, кличеш людей, розказуєш людям, проповідуєш людям, в силі проповідуєш. Люди отримують. Я вам хочу сказати лише не одне. Я не переживаю за це, але я весь час це тримаю на увазі, на прицілі. Не загубіть. Ту першу любов. Не загубіть ту першу любов, бо ми можемо стати без любові оцим ким валом звучащим. О тим, що телефон не хочу підняти, хтось дзвонить. чи не віддзвоню. Чи не хочу своїм друзям сказати, я не маю часу, тому що я зайнятий, чи я в якійсь справі, чи, мені... чи я купив нову машину, чи я купив нову землю, чи будинок буду, чи ремонт роблю. Не відвертайтеся від цієї любові. Адже він перший нас полюбив. Нехай ця перша любов залишиться в кожній секунді вашого життя, в кожній миті вашого життя. І я дякую Господу за це, що Він вчить і нагадує. Вся слава йому. Тому, брати і сестри, хто вас зачарував? Робити протилежне те, що робить Христос. Хто дав вам цю науку? Відкрите Євангелію. Кажу: візьміть її з перших рук, від Господа, від Ісуса, Євангелію. Я не кажу про старий заповідь, говорю про новий заповідь, бо часто люди кажуть, в мене є Біблія, в мене немає Євангелії. Нічого. Я теж, можливо, так думав колись. Я, не... я вам хочу сказати, все те, що ви, такий і я був в світі. І не приймав, і казав, ми молимося, все було те саме. Ну коли я відкрив Євангелію, я почав читати, я почав пізнавати Ісуса. Чому? Я був народжений згори, я не зміг прийняти тих людей, які говорять правильно, але нічого не роблять згідно цього правильно. Я не зміг прийняти людей, які кажуть, люблять, і вони справді люблячі, але вони не проповідували істини. Я пішов і звідти, і звідти. Але перед тим я їм сказав: або міняймося, або я не можу йти з вами. Я чесний був перед ними. Я не ходив, о, я не приходжу, я не маю часу, я не маю того, я не маю то. Так само і рішення для тебе має бути: чи ти готовий йти дорогою Христа. Бо цією дорогою з тобою піде Христос. І цією дорогою іде церква справді. Не та, що спить, а та, що живе, і благовістить Христа Розп'ятого і Воскресого на третій день, як було написано. Це церква, яка іде, і навколо неї чудеса і знамена. Для того, щоб і інші прийшли і сказали, ми хочемо знати такого Господа. І це церква, в якій є любов між братами і сестрами, справді Христова любов, жертовна любов, яку заповів нам сам Ісус Христос. Даю вам нову заповідь: любіть один одного, як я полюбив вас. А Він нас полюбив до смерті і смерті хресної. Нехай ця любов сніє в ваших серцях і в ваших ділах, в ваших устах, в вашому житті і навіть у вашому сні. Бо, люблячи, ви ніколи не порушите ні пророків, ні закон, а будете святі. І Богу угодні, і Дух Святий буде ходити у вас і з вами, а благодать буде виливатися ріками живої води через Духа Святого. Благословляю вас в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Алілуя.